17 липня міський голова вчергове скликав сесію Смілянської міськради. Усі сподівалися на диво. Прийшли і медпрацівники міста. Відклавши усі нагальні справи, приїхав навіть голова Черкаської облдержадміністрації Роман Боднар. До засідання в апараті ради ретельно підготувалися. Яскраво оздобили портретами і депутатські місця. Ноу-хау в сесійній залі активно розвішували радники керівництва міста Оксана та Павло Смоликові. Смілянським обранцям, котрі прийшли, пропонували забрати світлини на згадку. Та все ж більшість депутатів і цього разу на засідання не з'явились. 18-й раз ми сьогодні збираємося. Які вимоги в депутатів? Які, я так розумію, дивіться, я ж не всі знаю нюанси, але буду відвертий з вами, я ж від зіткової ситуації. Якісь були там рішення, прийняла група депутатів, підписалися, там 19 депутатів, що з тим рішенням, яка доля, ви його там легалізували чи не легалізували, що відбувається взагалі тут? Не маємо права. Те рішення, яке начебто сесії було проголосовано, чи це було зібрання депутатів. Вони зібрались, прийняли якісь рішення між собою, але ніякого юридичної сили вони не мають. Я так розумію, що є клінч, зцепилися і один одного не чують, а заручниками цієї ситуації є медики і всі сміляни, тому що питань дуже багато. Піти на поступки і все ж таки досягти компромісу обидві сторони закликали з трибуни депутати, котрі представляють Смілу в обласній раді. Всі оці повторювання, Олексій Олександрович, я хочу сказати, не приведуть до вирішення проблем. Я з вами говорила і один на один, що все-таки міський голова і секретар Смілянської міської ради повинен зробити крок наперед до депутатів і знайти вирішення цієї проблеми. Можливо, треба в чомусь поступитися, кадрові питання. Коли ви говорите про те, що кожен депутат тягне на себе фінансування на свій округ, то як для мене, я не бачу в цьому нічого поганого, тому що хоч на якомусь окрузі, але проблема буде вирішена. Це все одно буде для мешканців міста Сміле. А наші медики стали заручниками цієї ситуації, тому я теж, так як і Роман Миколаївич, пропоную діалог і знайти вирішення проблеми, зробити поступки з обох сторін. Отака наша позиція. Першим про поступки публічно заявив секретар Смілянської міськради Віктор Федоренко. Що я хочу сказати, було дуже багато требувань, і одне з требувань було це, не встраює секретар міської ради деяких депутатів, в тому числі я і обіцяв деяким депутатам, і Стригуну Анатолію лічно, що я не держусь за посаду. Якщо я комусь тут мішаю, свободовцям, які заявили, Федоренко не дійсний. Так що, Олексій Олександрович, я написав заяву, я її вам вручаю, і я буду працювати на місто Сміла, буду в ряду депутатів. Дякую. Я рахую, нам секретаря не потрібно. Я працював 3 роки міським головою, виконував обов'язки секретаря ради. Я зекономив 1,5 мільйона бюджет міста по зарплаті. Я думаю, ми допрацюємо депутатським корпусом і без секретаря. Дякую. Та заява Віктора Федоренка не допомогла. Офіційно готові взяти участь у роботі сесії зареєструвались лише 12 депутатів. Тож голова Черкаської облдержадміністрації запропонував у більш вузькому колі провести погоджувальну раду, на якій спробувати сформувати дорожню карту і порядок денний, що влаштовував би обидві конфліктуючі сторони.